Життя 42-річної Емір Усейна Куку в ростовському СІЗО може раптово обірватися. Один з фігурантів так званої Ялтинської справи про тероризм, відомий кримсько-татарський правозахисник, вже понад 2 роки у російському полоні і 21 день без води та їжі. Він стрімко втрачає здоров'я і вагу. У середньому по 600 грамів за добу. В нього відмовляє серце, печінка і нирки. У Кримсоц кажуть, стан Еміра Усейна критичний. Подробиці в сюжеті. Вимагаю припинити репресії проти кримських татар і висловлюю солідарність з Олегом Сенцовим та Володимиром Балухом. Такі останні рядки заяви Еміра Усейна Куку, одного з фігурантів так званої Ялтинської справи Хізбут Тахрір. Її він напише 26 червня в ростовському СІЗО на 3-му році неволі, в 42-й день свого народження. Емір Усейн Куку офіційно оголошує голодування, та цей протест може скінчитися раніше раптово і трагічно, вважає Ахтем Чийгоз. Бо місце, де зараз перебуває Емір Усейн, може зламати навіть здорову людину. Состояние Куку, учитывая, что он на этапе, очень вызывает тревогу. В общем, это настолько, я бы сказал, сложно, что вот заключенные, которые даже по несколько раз сидели, они обоснованно это называют пытками, и как бы я тоже этот путь прошел, и вот кто на этап выходит в состоянии или находится на этапе в состоянии голодовки, это жизнь его может в любой момент. Мінус 9 кілограмів за перші 16 днів голодування. Емір Усейн Куку тоді щодня втрачав по 600 грамів. Вже сьогодні, на 22-й день свого голодного протесту, Куку стрімко втрачає не лише вагу, а й здоров'я. Відмовляє печінка, нирки, серце. Про це пише у своєму листі до адвоката сам Емір Усейн. Жартує, результати аналізів щодня лише погіршувались аж до повторного обстеження в ростовській лікарні. Тамтешній кардіолог фіксує чудесне зцілення. Анализы лучше, чем у здорового, а не голодающего человека. И врач-кардиолог так расшифровал ЭКГ, что с сердцем у меня все прекрасно. А врач-терапевт, писавшая заключение завбольницы и в звании майора, которая находится, с нескрываемым удивлением рассматривала эти расшифровки и анализа, глядя на меня, сидевшего рядом на кушетке, и говорили, надо с ней поговорить, что это она тут пишет, ведь это противоречит результату ЭКГ и УЗИ. 118 днів голодування Володимира Балуха, 64 дні Олега Сенцова, 21 день Еміра Усейна Куку, відмова від їжі ув'язнених в Росії та окупованому Криму за надуманими звинуваченнями – це не статистика, а боротьба проти режиму, вважає Ахтем Чийгоз. Тим часом люди продовжують записувати відеозвернення на підтримку обранця Кремля і просять його припинити голодування. Ти нужен здесь семье, народу, этому народу, чтобы и дальше ты также помогал всем. Поэтому брось это ради Аллаха. Хотелось бы обратиться к самому брату Эмиру Усейн Ага, обратиться с такой просьбой, чтобы он остановил голодовку, ибо он нужен нам, всему крымскому джемату. Еміра Усейна Куку затримали 2 роки тому разом з Муслімом Алієвим, Інвером Бакіровим, Вадимом Сіруком, Рефат Алімовим і Арсеном Джепаровим. Їх окупанти звинувачують у намірах захопити владу в Криму, буцімто всі 6 причетні до організації Хізбут Тахрір, яку Кремль назвав терористичною і заборонив. На завтра заплановане чергове судове засідання. Тетяна Солій, Асан Емінов, Заман, АТР.